На Херсонщині неподалік адміністративного кордону з тимчасово окупованим Кримом пройшли військові навчання. Артилеристи відпрацьовували стрільбу по цілях та швидку зміну позиції. Подібні навчання воїнів проходять щотижня. Головна мета – закріпити знання, здобути навички та підтримати бойовий дух особового складу артилеристів. Військові показали, що в разі необхідності готові якісно виконати поставлені завдання, відзначив командувач. Тренування проводиться щотижня за планом бойової підготовки. Особовий склад завжди показує високий рівень навченості та високий бойовий дух.